В Ужгороді відбувся семінар «Біозахист». Взяли участь українські спікери та закордонні партнери зі Словаччини, Угорщини та Румунії. Основна мета – захист карпатського регіону від небезпечних інфекцій. Питання ми ставимо дуже серйозні. Це є захворювання, які можуть бути небезпечними для людей, і в тому числі африканська чума і інші захворювання, які сьогодні не мають кордонів і які можуть бути поширені і є небезпечними для нашої області, для України. І ми разом піднімаємо ці питання. Партнери планують збільшити співпрацю для швидкого реагування на надзвичайні ситуації, забезпечити обмін інформацією та розробити спільний план дій. Також на меті створити дві лабораторії – в Україні та Румунії – з виявлення африканського грипу свиней та інших захворювань. Востаннє на Закарпатті інфекцію виявили в 2018 році. Знищення свиней було, декілька вони знаходили, так само відстріл декілька кабанів проводився, було спалено у вілку. Велику кількість у фермерському господарстві, новий рівень, по-моєму. Велику кількість свиней було, маленьке фермерське господарство, там більше 50 було спалено. У населених пунктах було вилищені свині і так само спалені, знищені. Над проєктом «Біозахист» спільно працюють другий рік. Говорячи про африканську чуму, вона не є небезпечною для людей, але вона надзвичайно небезпечна для свійських тварин, зокрема свиней. В разі поширення вона може завдати величезні збитки економії і викликати дефіцит свинячого м'яса, що може призвести до продовольчої кризи. Угорська сторона має завдання – поділитися знаннями, що стосуються методів діагностики, лабораторного обладнання та методами боротьби з цими транскордонними хворобами. Конкретно ми на практиці покажемо, яким чином йде від бір зразків для дослідження на африканську чуму в свиней. Як відбувається доставка зразка до лабораторії, процес дослідження і у разі позитивного результату – розробка подальших заходів боротьби спеціалістів та мисливських та фермерських господарств. Також ми працюємо ще над трьома напрямками. Дуже важливо, щоб ми займалися цим питанням, оскільки за останніми даними хворобу виявили в Німеччині. Також наразі працюють з громадськістю, інформують населення і активно залучають мисливців та фермерські господарства.